упорядкування. Незаконно виробили або во дворі, або у себе на території, або десь інше. Відповідно було реагування міської ради, правоохоронних органів, вони платили штраф. Зараз же незаконна вирубка здійснилась чи здійснюється саме міською радою, на жаль, виконавчими органами міської ради. Ну, це дуже сумно, тому що це погана практика. Ми розуміємо, що гарна ідея порядкувати пляж, але дуже багато поганих речей в нашому житті робляться тому, що була гарна ідея. Тому я до вирубки особисто відношусь негативно. Перше, це незаконно. І друге, все ж таки необхідно зрозуміти взагалі фінішний результат. Тобто до чого воно веде. Я не голосував про демонтаж цих витворів мистецтва, але не запропоновано, що замість них буде. З моєї точки зору, я вже казав, це челлендж, що спочатку треба запропонувати, що буде на цьому місці, а потім демонтувати. Зараз воно демонтовано буде зберігатися в спецкомбінаті, це наше кладовище, от, як матеріальна цінність. Подальша доля, я так розумію, що буде архітектор обговорювати з громадськістю, що встановити на цьому місці. Перебіг подій був досить цікавий. Наш край вирішив не приймати участь у всіх брудних виборах і провести нейтральну кампанію і донести до виборців, до людей, що не треба продавати свій голос. Я вважаю, що нам це вдалося. Так звані демократичні сили, вони коли виставляють своїх кандидатів, вони чи не розуміють, чи розуміють, але не хочуть самі собі про це сказати, що вони розтягують голоси. І коли ти розтягнув голоси на 10-15 демократичних кандидатів, ну, як результат, то пройшов не досить демократичний з іншої точки зору. Стосовно загальноукраїнських виборів, було 7 округів, і дуже гарно, що ми бачимо, що незважаючи на підкуп виборців, на системи так званої сітки, впливу на електорат, ми бачимо, що у людей, у мешканців України, в них є запрос на оновлення. У них є запрос на нові партії, на нових людей. І тому, як результат, у нас, от, у нашого краю, скоріше за все, з'явиться перший офіційний депутат, це Шахов по Луганській області. У УКРОПа з'явиться теж 2 народних депутата, у Батьківщини 2 народних депутата і 2 самовисуванці. І це говорить от про те, що розклад політичних сил, він буде змінюватись. І будемо мати надію, що наше життя буде змінюватись найкраще.